360 тисяч рибин сьогодні випустили до річки Дніпро. Після адаптації в нових умовах вона піде на зимівлю. До кінця року у водойму Дніпропетровської області планують випустити зо 2 мільйони коропа, товстолоба та білих амурів. Входини риби до нової домівки бачила наша Анастасія Вільхова. Володимир Віталійович, як завжди, прийшов порибалити на набережну. Це місце серед рибалок популярне, але цьогоріч риби небагато, жаліється чоловік. Тому зариблення Дніпра для нього стало приємною несподіванкою. Ми рибаки-любителі, і браконьєрством не займаємося. От якщо там риба, допустим, маленька, ми її випускаємо. Особливо риби цінних пород, карпи, там, товстолобики, мелкої риби не беремо. Зариблюють водойми зазвичай восени. Екологи наголошують, протягом 4 днів рибу чіпати не можна. У неї період адаптації. Потім нові річкові мешканці йдуть на глибину, на сплячку. За тим, щоб все пройшло правильно та рибу не виловили браконьєри, слідкує водна поліція. Поліціянти патрулюють місцевість цілодобово і весь період зариблення. Постійно на воді знаходиться екіпаж поліції, який патрулює, попереджає своєю присутністю, рибалки бачать, що є поліція, є органи, які здійснюють нагляд, скажімо так, за тим, щоб не виловлювали цю рибу незаконними методами ловлі. Зариблюють товстолобом, білим амуром та коропом. Фахівці запевняють, такі різновиди риб сприяють поліпшенню екології в річці Дніпро. Білий та строкатий товстолобики, які споживають планктон, вони фільтрують і відфільтровують організми, які надмірно розвиваються в воді. Білий амур – це споживач водної рослини. Короп споживає бентосні донні організми, молюски, які є фільтратором, яких теж надлишок. Нові мешканці, аби потрапити до великої води, подолали понад 300 кілометрів. Рибу все літо вирощували на рибзаводі Херсонщини. Екологи переконані, приживеться і в нас. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».